того плана Маршала, який був по війні, для України не може бути, оскільки там дійсно були гранти. Але 70% від цих грантів йшли на продовольство, на одяг, на пальне і так далі. Зараз Україна не в цьому, не це потребує. Треба дійсно інша якість економічної політики. Ми обрали уряд Яценюка після Революції Гідності. І пам'ятаєте, багатьох представників Майдану туди ж додали, яких зараз поступово витискають з цього уряду. Але були ж інші обіцянки цього уряду. От скажіть мені, хоч от з точки зору економіки, хоч одне позитивне рішення, яке було прийнято за ці там 7 місяців. А я не знаю, яке. От, припустимо, я не знаю, чим філософія Народного фронту, економічна, політекономічна, відрізняється від опозиційного блоку. Що пропонував уряд у вересні місяці, коли бюджет вносив, пам'ятаєте? І ще один закон там про податки. Брати податок з квартирної плати, з першого метра, а не тільки з маєтків, як зараз. Збільшити централізацію податків. Тобто ми говорили про децентралізацію, для того, щоб зняти оці проблеми з регіонами. Збільшити централізацію податків. Ну і так далі. Значить, розуміло, що таким шляхом ми ніколи не збалансуємо бюджет, ніколи валютний фонд нам цих грошей не дасть, між іншим. Ніколи не збалансуємо, точно? От такими підходами ніколи не збалансуємо. Так це ж були ваші представителі, БЮТ тоді, в той момент. Тобто ви хочете сказати, що в той момент щодо вам по-другому. В БЮТі, батьківщині, жодного, увага, перепрошую, жодного міністра в цьому уряді немає. А ті, які пішли... Яценюк ким був? Да не галдіть, раді Бога. Та подождіть, відповідь, Яценюк був прем'єр-міністром? Ті, які пішли з батьківщини, вони зараз в батьківщині, ні. Це називається у нас тушки. Пам'ятаєте? Тушки. І вони нічим не відрізняються від тушок минулого скликання. І ще одне. От дивіться, кажуть, ви знаєте, зараз переговори по газу уряд вів. Кажуть, там Мілан, там Брюссель нещодавно, якісь домовленості. Так от це провал повний. Путін каже, а ми дамо Яценюку газ так, як давали Януковичу. Януковичу давали, пам'ятаєте як? $268. А чого? Тому що уряд вирішив забути про знижку по так званих харківських угодах. Тобто вони апріорі прийняли, що Крим анексований, що ця знижка за базування флоту не працює, і що цей міжнародний договір фактично денонсований. Тобто це, мені здається, це зрада інтересів наших в Криму. Скільки вони в Брюсселі і Мілані домовилися про цю базову ціну, то немає сенсу далі подавати позов до Стокгольмського арбітражу, тому що вони погодились на цю 380... Подожди, ви хочете сказати, що є спектакль? Що... Спектакль. Так, більш за те. Валютний фонд... Ви не согласні, що це все? Валютний фонд... Я хотів би трішки опустити на землю. Ні, валютний фонд сказав, що дасть. Пам'ятаєте, 17 мільярдів, щоб ми 3,1 мільярд до кінця року Росії віддали. Мене взагалі дивує. Як можна погоджуватися на борги перед агресором, коли вони нам заборгували тільки по репараціям кримських сотні мільярдів? По зруйнованій інфраструктурі Донбасу сотні мільйонів. Розумієте, як можна погоджуватися, не бажаючи все-таки якийсь своп зробити, піти до того самого Стокгольму, але з питанням Криму? Ви знаєте, що на минулому тижні пройшла інформація, що вся державна власність України на території Криму плюс землі відійшли до управління справами президента Російської Федерації. Це що таке? Це ж крадіжка, правда? Чому уряд не сидить з цим в Стокгольмі? По Криму 7 місяців окупації. Сергій.